На вході до 16-ї зали розташовані гвинтові сходи, що ведуть до виставкових залів підвалу. Висота цієї зали відповідає висоті двоповерхового будинку. На стелі встановлені великі люстри із декоративного скла та прожектори, що спрямовані на експонати. Ліворуч і праворуч від зали розташовані два великі вікна з дерев'яними рамами. У центрі зали знаходиться скляний кольоровий вітраж, створений у 1904 році. Художником пластиком Леопольдом Мокке, власником майстерні з виробництва художніх вітражів у місті Одеса. Під час реставрації у 2022 році вихідна структура вітража залишилася без змін. Між вікнами та вітражем знаходяться дві фрески, що доповнюють тематику виставок весілля та хора. Підлога в залі виконана з теракоти з геометричним орнаментом в східному стилі, подібним до декору на віконних рамах. Перша виставка, яка називається Каса Маре. Розташована при вході в зал зліва та справа. Традиційно каса Мара це кімната в житлі з тими ж функціями, що й вітальня, в якій, відповідно до румунських звичаїв, відбуваються найважливіші події у житті кожної сім'ї. Вітальня каса Маре це простора, чиста і красиво обставлена кімната, одна з основних приміщень румунського житла, прикрашена вишуканими тканинами, меблями та пам'ятними предметами. Вона не призначалася для проживання і не мала системи опалення. Найважливіша функція каса Мари визначати найбільш значущі моменти у житті людини, пов'язані з народженням, проводами в армію, весіллям, смертю та іншими святами Різдво, Великдень, свято Святого Покровителя, будинку тощо. Виставка Касамара імітує кімнату з району Каушени 20-х років ХХ 20 століття, коли всередині традиційного селянського інтер'єру відбувалися зміни та модернізація, привнесені заможніми людьми з ярмарків, меблі, посуд, елементи одягу. У виставці практично всі експонати були зібрані у цьому поселенні. Умовно організовано два виставкових комплекси: придане, розташований праворуч, та святковий стіл, розташований ліворуч. Навколо цих експонатів ми представляємо багатство та різноманітність культурних цінностей, які накопичувалися сім'єю протягом багатьох років. Перший комплекс включає експонати, пов'язані з приданим сім'ї. В оформленні простору вітальні Касамари дотримувалися певних традицій, які також присутні у виставці. На головній стіні розміщено типовий для каушанського району килим, прикрашений стилізованими рослинними мотивами, з яких видно колосок пшениці. Поруч із килимом знаходиться дерев'яний диван, званий у районі Штефан Воде Канапка. На початку виставки знаходиться дерев'яна скриня з приданим, до появи шаф у святковий одяг з сорочки сукні накидки зберігалися на спеціальному місці біля стелі, щоб не пом'ятися. Це був дерев'яний брус з двома бічними ручками, закріплений на стелі, захищений простирадом від пилу або в скрині. Привабливою і вражаючою своєю різноманітністю тканин є також скриня з приданим, що включає основні предмети, призначені для прикрашання майбутнього будинку нової родини, килими, покривала, штори, скатертини, мішковина, тканини для сумок та веретка, товста вовняна тканина для постільної білизни. Завершують список приданого кілька пледів ручної роботи, чотири великі подушки та дві маленькі подушечки. Обсяг приданого залежить від кількості дівчат, соціального та матеріального становища сім'ї, працьовитості та майстерності господині та вкладу дівчат у підготовку приданого. Залежно від характеру приданого у селах, говорять добре облаштований будинок, будинок з двома рядами приданого, багатий будинок. Поруч знаходиться шафа, в якій зберігається святковий посуд. На східному боці знаходиться священий куточок з іконами та іншими ритуальними предметами. Зазвичай ікона зі зображенням святого Покривителя родини служила також святковим символом у домі. Поруч з іконою зберіглася воскова корона та весільні букети господарів будинку. Тут знаходилися освячений базилік та свічка, яка запалювалася у святкові дні. Напередодні Різдва поряд з іконою ставився і святий хлібець, паска у формі цифри 8 – крачуна, яке зберігалося до свята святого Георгія, коли його розламували і давали тваринам, сподіваючись, що вони будуть здорові весь рік. Цей священний куточок прикрашений рушниками з бавовни чи шовку, вишитими тканинами. На лівому боці виставкового комплексу організовано іншу половину великого будинку. У центрі розташований прямокутний стіл з циліндричними ніжками, які прикрашені вставками декоративних мотивів. Він прикритий скатертиною з бавовни, на якій є запонка посередині і обв'язка гачком навколо. За цим столом збиралися родичі та члени сім'ї у святкові дні. Біля стіни знаходиться широкий стілець, званий ослон, прямокутна лавка з високою спиною, вкрита вузьким килимком. За традицією у вітальні відбувалися попередні етапи весілля, освічення, заручини та відповідь і домовлялися про майбутнє весілля. Раніше весілля проводилися у великій кімнаті, куди запрошувалися лише близькі члени сім'ї. Тут також організовувалося свято після хрещення немовляти з хрещеними батьками та проводились усі обряди цієї події. Вітальня служить сім'ї в радості і горі. У ній співають, моляться і плачуть. Після одруження дітей господиня починає годувати необхідні предмети для коминда, придане на похорон для себе і свого чоловіка. У скрині з приданим зберігаються килими, ліжники, скатертини, штори, серветки, 24 рушники, так звані мости Подурь для проводів небіжчика в останню путь. Скатертина для столу, скрині, хустини, ритуальні в'язи. Предмети, готові до похорону, не використовуються. Але зберігається для проведення останнього шляху покійного. І коли в сім'ї помирає хтось з близьких родичів, родичі з дому відкривають скриню з похоронними речами і розставляють їх так, як вимагає традиція. Часто літні жінки заздалегідь записують, кому і що давати по милостині. Цих прохань суворо дотримуються родичі, як весільний обряд з весільними вузлами та приданим, так і похоронний ритуал з перекриттями, поминками та тканинами на похоронних атрибутах, піддаються критичному аналізу сільської спільноти. Присутні роблять висновки щодо прожитого життя та значущості людини. За кількістю та якістю переданих предметів визначають, чи зробила сім'я честь покійному, і оцінюють соціальний статус тих, хто залишився, а також рівень знань та дотримання традицій. Вітальня являє собою іспит для працьовитих господинь перед сільськими жителями, коли вони переступають її поріг під час проведення весільних звичаїв, похорону і сімейних свят. Національний музей природи та етнографії може похвалитися великою колекцією вовняних тканин. У музеї представлені традиційні килими з різних регіонів країни. Вони були виготовлені на вертикальних та горизонтальних ткацьких станках, і виготовлені з різних матеріалів, таких як вовна, волосиння, бавовна, коноплі. Килими прикрашені різноманітними геометричними квітковими та рослинними візерунками, такими як дерево, життя, колося пшениці, троянда, ромб, зигзаг тощо. Ці тканини використовуються для прикрашення вітрин, виставкових залів музею.